на всі 100. 100% енергії ранку. У нас 7:44 хвилини. Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. І сьогодні до нашої студії завітав сімейний екіпаж Миколаїв Ралі Тім, Євген Гріневич та Тетяна Гріневич. Я вітаю вас у нашій студії. Здравствуйте. Як ваші справи? Все добре. Все добре, так, літо в нас. Так, до речі, мені ось цікаво, чи є вже з нами на зв'язку телефонному, має бути вже постійний, так, спортивний, не тільки фотожурналіст, так, фотокор, а ще й друг сімейного екіпажу Денис Сісін. Я так розумію, що він вирвався навіть ось зі свого буденного життя, так, зі своїх проблем. Там більше не вирвався, він збіжав з больниці. Навіть збіг, так? Аби підтримати вас, причому підтримувати вас з іншої сторони. Зараз ось наш Денис Вакар, який знаходиться зараз за операторським пультом, якраз дізнається, чи може Денис з нами поспілкуватися в прямому ефірі, тому що все ж таки ще немає 8-ї ранку. Денисе, ти з нами? Так, доброго ранку. Добрий ранок, як твої справи, як ти себе почуваєш? Дякую, все гаразд. Все гаразд. Розкажи, будь ласка, ти нещодавно збіг з лікарні, аби підтримати своїх друзів, які, до речі, зараз у нас знаходяться в студії, і які... Приїдемо. Так, привіт. Вам вітання. Розкажи, будь ласка, ось цього разу ти теж був, по суті, з іншої сторони, так, з іншої сторони цигонок. Я так розумію, що робив там декілька світлин, але більше ти підтримував якраз ось наш сімейний екіпаж, які цього разу не брали участь як пілот та штурман, але були вболівальниками. Ну, я скажу так, я сімейний екіпаж підтримую завжди, навіть не тільки на змаганнях. Але тут було трохи інакше. Ми приїхали подивитися на змагання. По-перше, що, якщо я не помиляюся, більше 2 років Миколаївська земля не приймала чемпіонат України по мінералі. Так, були в Одеській області, якщо не помиляюсь. Так. Була деяка пауза. В цьому році якраз так випало, що Миколаївська земля приймає чемпіонат України. Ну, на жаль, так склалося, що ми не змогли, Миколаївська ралійна команда, виступати. Але, ну, як ми можемо пропустити таке дійство, так? Тим паче, що, я думаю, багато побачили, які приїхали екіпажі та... Міні Купер ВРТ, так, які виступають на чемпіонаті світу, які просто в Миколаїв, доїхали, так, але приїхали, так, все ж таки. У Зайчевськ, так, правильно? Да. Коронавірус загнав, знаєте, таку команду, яка виступає на чемпіонаті світу Європи, до Миколаєва. Ну, таке просто дійство пропустити це, я не знаю, що... Грішно було б, так? Так, Денис... тому я просто збіжав з лікарні, щоб просто побачити це та поспілкуватися з друзями, спортсменами. Скажи, будь ласка, за кого ти вболівав? За який екіпаж? Ви знаєте, в мене є декілька екіпажів. Ну, звісно, я підтримую там і Миколаївську команду, це Ігор Крачак та Фелікс Кузнєцов, які зайняли 2-е місце в своєму класі. Але вони виступали з великим переривом, там 3 або 4 роки вони зовсім не виступали, я там точно не пам'ятаю. Приємно, що ще хтось з Миколаєва розвиває автоспорт і хоч якось підтримує, це вселяє. Якусь надію, так? Денисе, я дякую тобі за те, що у такій годині ранку ти з нами зідзвонився, так? Дуже раді тебе чути і, звісно, пам'ятаємо, що ти чудовий фотограф і я думаю, не тільки я, і наші слухачі та гості студії бачити ще нові твої світлини. Надихай, будь ласка, і себе, і нас. Дякуємо тобі. Дякую, доброго дня всім. Так, гарного дня. Всім здоров'я. Ось, я думаю, це дуже актуально у наш час, так, коли щодня ми чуємо ось нову статистику, хто одужав, хто захворів, так.
Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був спортивний фотокорт та друг сімейного екіпажу Миколаївського Денис Сісін. Ми продовжимо, друзі, це програма «На всі 100». Працює для вас Світлана Вовк, у гостях сімейний екіпаж. Отже, розкажіть, будь ласка, як вам було і чомусь причини, так, через які ви були не на трасі, не приходили ось ці всі перешкоди у селі Зайчевське, так, а були з іншої сторони. Я так розумію, що це вперше ви були з іншої сторони. Не, ну это было не в первый, самый первый раз это был 14-й год, когда мы поехали с зрителями, с чего, в принципе, чемпионат и начался потом. Ну, у нас был... Понимаете, чи подходит вам, чи ні, так? Ну, как бы не подходит и подходит. Просто так получилось, что мы тогда поехали с зрителями в 14-м году. Ну, в этом году был ряд объективных причин, почему мы не поехали. Ну, одна из них, мы просто не готовились к сезону. То есть, показали в прошлом году результат, в этом году опустить эту планку, ну, уже было как... Неправильно. А чому ви не готувалися? Саме через пандемію чи були ще якісь причини? Ну і коронавірус теж зіграв більшу частину, тому що наші спонсори как бы, теж зависять від ринку економіки. І... Підхитнуло, так? Да, немножко було. Так, ну Тетяно, розкажіть, будь ласка, як вам ось це було? Ну, в ролі зрителя це, звісно, круто. Тобто сподобалося більше, да. Так? Не, ну, ніж керувати більше, чоловіком і просто... казати, куди там повертати. Ні, просто це другі емоції, це зрелищно. Тим більше, от техніка VRC, це просто, ну, непередаваємо слов. Це ти просто стоїш, коли вона пролітає, ну, то все, все покривається мурашками, і, ну, получаєш колосальне удовольствие от іменно такої машини. Тобто це звук, це, ну, не передать. Адреналин такой, да, так, это прям вообще, ну, очень классно. Ну, конечно, хотелось туда, на ту сторону, то есть в машине тоже погонять. Ну, ничего, мы в следующем году. Тобто 2020 року все ж таки ви не будете брати участь у гонках, так? Да, этот сезон мы полностью пропускаем, мы его посвящаем подготовке к следующему сезону. Ну, и там параллельно наша команда запускает, ну, можно его назвать проектом. Ну, об этом будет позже. Добре, обов'язково ще поспілкуємось. А ось мені цікаво, ось коли ви були глядачами, так, чи дивились ви, як краще там можна було проїхати певну там перешкоду, щось зробити, ось аналізували, чи ви просто насолоджувалися? Тому що все рівно потрібно пам'ятати, так, а як би я тут проїхав, так? Було, ну, таке? Я думаю, Женя так это смотрел, я нет, я просто наслаждалась, я давно хотела поехать с зрителями, но у нас не было там, ну, ряда причин, там, которые, вот, например, в Одессе, когда был Куяльник, так. Мы как бы не смогли поехать, но я очень хотела с зрителями, я давно просила поехать куда-нибудь с зрителями на какой-то ралли, ну, вот у нас получилось в Николаеве, слава богу, и я даже не задумывалась об этом, я просто смотрела, наслаждалась. Так, ну, а Євгене? Ну, диванним експертом завжди було б проще. Ну, зато ми побачили пілотаж других екіпажів, і дійсно понравилось, це хороший опыт. Просто за кого вболівали ви? Ну, звісно, ми підтримували наших земляків, кому ми ще можемо підтримувати. Ну... До речі, ось оскільки цього разу ви якраз були глядачами, так, по ту сторону гонок, можна так сказати. І ви якраз болювали саме за миколаївських, як Євген зазначив, так? А коли ви разом знаходитеся ось на цій лінії перешкод, так, і проходите одну і ту ж саму дистанцію, ви тоді теж, ну, як вболіваєте один за одного, чи ви все ж таки більше конкуренти-суперники? Ну, конкуренти суперники нет, потому что мы едем в разных классах. Ну, а насчет... А в Миколаєві немає екіпажу, який з вами був в одному класі, правильно? Не было. Ну, а насчет болельщиков, то, наверное, нет, наверное, просто на этого времени не хватает. Мы больше думаем о трассе, о результате, чем за кого-то болеть там. Да. То есть, ну, переживаем, естественно, а болеть, ну, это уже больше такое. Больше аналізуєте та думаєте так, що далі, як проїхати, так? Да, думаем больше про свою гонку. Ну, насправді, я думаю, що, в принципі, це правильно, і це був би такий гарний меседж для тих людей, так, які цікавляться більше чужим життям, ніж своїм. Ось так, ось паралелі я такі проводжу невеликі. Я бачу, що ви прийшли заздалегідь, так, і мали нагоду почути про те, що у нас будуть про 147 камер встановлювати, так, безпечне місто. Як ви думаєте, наскільки це буде корисно для нашого міста і важливо?
Если действительно эти камеры заработают и действительно будут работать в режиме онлайн, да, они помогут. Конечно, они сразу не остановят все, что происходит у нас на дороге, но они помогут. Если показывать опыт Киева, как там за день насобирали протоколов, фоток, то, я думаю, в Николаеве быстрее их поставят на месте. Поповнили казну. Да, у нас движение не такое, как в Киеве. Але все рівно, в принципі, ось у години пік проїхати по тому ж проспекту насправді дуже проблемно і переважно, тому що у нас дуже багато маршруток, які теж переповнені. Ну, проспект, да, проспект загружений, но он был загруженный за счет чего? За счет того, что было перекрыто Чкалово и Чигирина. Сейчас они открылись, более-менее проспект разгрузился. Да. Так. Но все равно присутствие наших гонщиков в городе, которым всем привет им. До речі, а чи ганяєте ви якраз ось у такі години, так, коли менше вже автівок на дорозі? Ну, інколи це буває, ну, під 12-ту годину ночі. Ось є у вас таке, що, ну, поганяю, нет. Спробую себе. Тобто вам вистачає якраз ось коли ви знаходитеся саме на трасі, призначеній для гонок, правильно? Конечно. На трасі це безпечно. А посмотреть по світу останніх подій, то, що відбувається в Україні, то хорошим це нічим не закінчується. Я, до речі, дуже вам дякую за цю відповідь, за цю чесну відповідь. Слухачі не бачать, але я бачу очі Євгена. Очі брехати не буде з цього приводу. Що ж, у нас не так багато часу залишається до завершення нашої програми. Я хочу вам побажати, аби ви дійсно підготувалися до наступного року, щоб миколаївці та гості нашого міста побачили вас не тільки на Миколаївщині. Я сподіваюся, до речі, що гонки будуть на Миколаївщині або в Капусті, або в Зайчевські, можливо, ще деінде знайдуть якусь цікаву трасу, тому що хочеться це все побачити, хочеться за вас вболівати і хочеться перемог, тому що, ну, я думаю, у нас Миколаївщина, вона талановита. Ось так. Я вам цього щиро бажаю, звісно, бути здоровими. Дякую. Хочу нагадати, що сьогодні з нами був сімейний екіпаж, який цього разу опинився з іншого боку гонок, але це не означає і ніяк не впливає аж на їх підготовку та професійність. Шановні слухачі, з нами був сьогодні Євген Гріневич та Тетяна Гріневич. Дякую вам, бажаю Дякую. Гарного дня. Шановні слухачі, це була програма «На всі 100». Для вас працювала Світлана Вовк, за операторським пультом Денис Вакар, що обов'язково почуємось. 100% енергії ранку.